В останній час я бачу в інтернеті багато відео так званих корінних одеситів з явно краснодарським акцентом, які погрожують нам та закликають одеситів допомагати російській армії. Хочу сказати цим людям, які підбивають одеситів на злочини проти своєї держави, тут ви знайдете лише смерть. Ваша спроба нас залякати – це пустий звук. Особливо звертаюся до так званого третього фронту, які погрожували мені і меру міста розправою. Я тут, в адміністрації. Я чекаю на вас. І повірте, наша зустріч вам не сподобається. Слава Україні!